контактні особи встановлюються, сім'я перебуває на самоізоляції. Загалом в Заліщицькому районі на самоізоляції знаходяться 83 людини. З 0 годин 21 березня в Тернопільській області оголошено режим надзвичайної ситуації, в тому числі і в місті Заліщики. На даний момент Буршівським міжрайонним відділом Тернопільського обласного лабораторного центру МОЗ України проводиться дезінфекція будинку, в якому проживає хворий. Також буде проведено дезінфекцію церкви Пресвятого Серця Христового та інших громадських місць.